Скажи, малого забыл. Добровольно пошел служить. Добровольцем. Защищать свою страну от врага. Вот так. Все это мои товарищи боевые. Будем дружить с ними и дальше. Продолжать дружбу. Передаю привет маме Гале, отчиму Сереже, сестре Яне и моей подружке Алине с паруса. Все хорошо, в принципе, нормально. Живем отлично. Правда, грязно, если так, ничего не страшно. Это правильно. Защищайте Украину свою. Рота з ночі виконує завдання здійснення маршу в даний район. Тут ми проводимо підготовку техніки для подальшого здійснення маршу в район для підтримки своїх військ, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Ці люди, які знаходяться в моєму підрозділі, командири машин, навідники-оператори є контрактники, військовослужбовці контрактної служби, а піхота, десант, то вже добровольці. На цій території я вперше, і я здивований тим, що люди так реагують на військових.
що з даної ситуації, яка в країні, вони підтримують військових на цьому, на цій даній території. Вам ця підтримка важлива? Вона... Важлива, дуже важлива для мене, так як для моїх підлеглих, щоб в них підвищився бойовий дух, що люди їх підтримують. В Львівській академії навчили дуже добре, підготували до цієї всієї ситуації, ми були готові з першої хвилини. Ми знали, що воно так буде, ми до цього готувались. Достойно підготували в Львівській академії. Надо дивитися. Надо по-любому дивитися.